Днями у селі Синеверська Поляна встановили пам'ятник воїнам Першої світової війни. Звели монумент на місці військового кладовища. Тут поховані 24 австро-угорські воїни, які померли у місцевому шпиталі у період із січня-травня 1915 року під час зимової Карпатської битви. За національністю вони чехи і німці. Крім того, тут лежить 6 солдатів із Боснії, із боснійського герцеговинського піхотного полка, який в той період був підпорядкований 19-й пілзинській піхотній дивізії. Тут лежать два офіцери-лейтенанти, один військовий лікар, інші – рядові. Імена загиблих воїнів віком від 20 до 27 років викарбовані на пам'ятнику. Будувати об'єкт вирішили на прохання місцевого вчителя історії Михайла Бамбила. Він досліджував історію села, зокрема, і могил похованих тут воїнів. На певному етапі ми знайшли один одного, і ми підтвердили ці дані за офіційними архівними даними чеського військового архіву. Кадастральний план цвинтаря, план-схема цвинтаря, списочний склад похованих тут вояків. Прізвище, ім'я, вік, місце, звідки призивався. Дуже шкода, що зараз з нами не присутній Михайло Михайлович. Учитель, який знайшов і легалізував цей цвинтар, описав його у своїй книзі «Поляни». 3 тижні назад він помер на 77-му році життя. І дуже шкода, що його з нами сьогодні немає. Ми зараз знаходимося біля будівлі, яка використовувалась в Першій світовій війні як шпиталь. А вже в Другій світовій війні використовувалась як казарма. Будівля, в якій зараз розташовані бібліотека та сільський клуб, раніше була шпиталем, в якому лікували солдатів, які воювали у Першій світовій війні. Буквально рядом унизу тут лазарет був, польовий лазарет. То в основному якраз тут пішли поховання, хто помирав в лазареті і хто був вбитий на кордоні. До відкриття пам'ятника долучилися і сільська рада, і керівництво Національного парку Синевир, Генеральне консульство Чехії у Львові та Міністерство оборони Чехії, відділ військових поховань за кордоном. Але, за словами пана Юрія, звели меморіал за кошти громадської організації Центру військово-історичних досліджень. Пам'ятник поставлений за кошти нашої громадської організації. І в певній мірі це є прецедент, тому що вперше в Закарпатській області українська громадська організація за спонсорські кошти встановила монумент на цвинтарі Першої світової війни. Звели пам'ятник усього за 2 дні. Виготовляли його із мрамору та граніту. Будівництво проходило не в плані, що були труднощі з будівельної точки зору, а були погодні умови несприятливі. Вивезти матеріал сюди на горку – це теж були певні труднощі. Спочатку ми знайшли камінь, зробили табличку, була маса підготовчих робіт, які треба було зробити. На базі бруківка, там камінь, все зібрати, вивезти, і в цьому були складності. З технічно-будівельної не було. Для місцевих такий пам'ятник особливо цінний. Примітно, що монумент дасть позитивний вплив і на розвиток туризму. Сам я уродженець цього села, приходив і не було навіть, були запитання в голові такі, а хто тут лежить, а які військові лежать, якого часу і так далі. Не було нічого, навіть меморіальної таблички не було, нічого. Ну, а тепер є історія відроджена. Думаю, що це одна з вагоміх робіт. Цей пам'ятник – це перший етап відновлення 2 цвинтарів-близнюків, що знаходяться на Торунському перевалі. Другий етап – це відновлення хрестів на військових поховань. Тут 18 могил, 4 спільні, інші – одиночні. Крім того, на цьому цвинтарі є епізод Другої світової війни, який вказаний нами на меморіальній дошці. У 1944 році тут були поховані 8 військових угорської армії. Мова йде саме про хрести на одному із цих цвинтарів. Ми в стадії спільної розпрацювання, опрацювання документів із чеською стороною. І в перспективі ми хотіли б виконати якісь реконструктивні роботи, подібні, як у Синевірській Поляні. Тут дуже логічно було б поставити хрести на всіх цих могилах. Загалом тут є 100 могил, з них порядка 70 одиночних, інші – братські.
За словами Юрія Фатули, офіційне відкриття пам'ятника воїнам Першої світової війни відбудеться вже восени, а от другий етап реконструкції наразі у стадії обговорень.